ходите? Ты меня сюда заходишь? Добрий людей. Так, грубий. Але все. Ось, ось, ось так. Тобто тобі буде потім, як жлебну. Що стійте? І став великою силою в громаді людських культур. Він був простак і відкрив професорам і вченим новіші і свобідніші степені. Він терпів 10 літ від російської воєнщини, а зробив більше для свободи Росії, ніж 10 побідних армій. Доля переслідувала його ціле життя та не покрила іржею золота його душі. Не обернула його любові до людства в ненависть, ані його віри в розпуку. Доля не щадила йому страждань, але не стримала його радості, що била здоровим джерелом життя. Та найкращий, найцінніший дар дала йому аж по смерті невмирущу славу і вічну нову насолоду, яку дають його твори мільйонам людських сердець. З нагоди відкриття пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченка до слова запрошується селищний голова Любомир Мацузький. Слава Україні! Всечесні отці, шановні гості, дорога наша громада! Сьогодні ми зібралися тут на тому пагорбі, де більше як 15 років тому був освячений камінь під фундамент цієї величної споруди генія українського народу, генія літератури, видатного українця Тараса Григоровича Шевченка. Пройшло чимало років, як цей пам'ятник освячений. Але з плином часу різні події не давали можливості, щоб його спорудити. А все впирається в кошти. І ось неодноразово наша інтелігенція, наші генератори ідеї на чолі з Тиховським Левом Львовичем постійно на виконкомі піднімаючи це питання, коли ми дозволимо прийти батькові нашому,
українцеві Тарасу Шевченку до нашого селища Івано-Франкове. І цей день наступив. Якраз сьогодні ще й ми святкуємо наше релігійне свято уведення в храм Пресвятої Богородиці. І в цей день якраз таке торжество відкриття і освячення пам'ятника Шевченку присвячено сьогодні якраз тій визначній події в нашому житті. І коли ми згадаємо нашого велетня, який піднявся найвищий п'єдестал, будучи кріпаком, він возніс нашу Україну до найвищих висот, возніс український народ силою духа, силою слави, непоборним і непокірним до своїх гнобителів. І тому сьогодні заслуговує наш геній на те, щоб йому віддати хвалу і честь тут, в нашому селищі. Неодноразово він звертався до свого народу про те, щоб народ був єдиний, згуртований. І неодноразово він, люблячи свою державу Україну, люблячи той пригноблений нарід, говорив: «Я возвеличу отих рабів німих і на сторожі коло них поставлю слово». Тож воістину він поставив своє вагоме, міцне слово на сторожі нашого народу, на сторожі нашої держави. А ще він постійно просив, щоб ми любили один одного, щоб ми розуміли один одного. І тож сьогодні, напевно, такий перебудовчий час в нашій державі, його слова актуальніші. Бо він просить нас, щоб ми згуртувалися, щоб ми були єдині, щоб ми були міцні і щоб ми були непохитні. Бо від цього залежить сила і міцність нашої держави України. На знаменування освячення і відкриття пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку дозвольте наше урочисте зібрання вважати відкритим. Відкриття пам'ятника Тарасу Шевченку я запрошую депутата Верховної Ради Олега Тягнибока, голову районної державної адміністрації Ростислава Новоженця, голову районної ради Івана Карпу і заступника голови селищної ради по національно-патріотичному вихованні Тиховського Лева Львовича. Так.
Коли не злим і тихим оком дивитись лагідно на світ, то вчуєш, як в степу широко співа Шевченків заповіт. А коли млієш от любові, налієш в люлі божий цвіт, то знай, це в каленовій мові зацвів Шевченків заповіт. Та коли сон паде й спроквола, приспить на волі твій політ. Прокинься, бо на сторожі слова, не спи, Шевченків заповіт. Свячення пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченка запрошуємо всечесних отців. Будь
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віки. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Свята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, дави попрости беззаконня наші, святий п'янці і сили немочі наші, іменем Твоїм. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від духа. Яко Твоє і царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і пресно, і віки віков. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадім до Христа Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадім до самого Христа Царя і Бога нашого. Господу помолимо. Господи, помилуй. Господи, Створителю і Творчу людського роду, Подателю духовної благодаті, Подателю вічного спасіння, пішли Духа Святого з небесним благословенням на цей пам'ятник великому сину українського народу, генію Тарасу Шевченку, щоби озброєний силою небесного заступництва для тих, хто буде тут приходити на тілесне спасіння, заступництво і поміч у Христі Ісусі Господі нашому. Господня, нехай мені станеш по слову Твоєму. Богородице, діва,
Києвом і за мешкалами між нами. Богородице, Діво, радуйся, обрадуванна Марія, Господь з тобою, благословенна ти жена, і благословен плод чрева твоєму, яко родила Єси Христа, і спасла й молитва на душа наша. Моя Христа, спонеш моя Христа, спонеш моя вічний покой. Царство Дівця, у ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Спонеш до підніжжя пам'ятника. Любомир Іванович. Дякую, страшно. Запросити до виступу голову Верховної Ради, депутата Верховної Ради Олега Тягнебока. Буде голова! Буде голова! Сиді таксі. Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Всечесніші отці, шановна громадо, сьогодні маю велику честь бути посеред вас і бути учасником відкриття пам'ятника погроддя нашому генієві Тарасові Шевченкові. Та нація, яка не пам'ятає своєї історії, не пам'ятає своїх справжніх героїв, вона не має майбутнього. Ми, українці, маємо майбутнє. Ми маємо майбутнє навіть через те, що Україна породила таких велетнів, як Тарас Шевченко. Тарас Шевченко, який понад усе любив Україну, який говорив про Україну і говорив про українців. Остап Вишня в свій час сказав, що вартувало однієї людини, щоб врятувати цілу націю. Шевченка викупили з кріпацтва.
заплатили великі гроші, але не купили його душу, не купили його любов до України. І сьогодні, я думаю, що читаючи Кобзар, кожен з нас розуміє, наскільки це було геніально, наскільки це була патріотична людина, наскільки справджуються слова, що Шевченко є справжнім провідником української нації. Ви знаєте, мені навіть здається, що нашій владі вартує кожен день починати день робочий з того, щоб перечитувати рядки Шевченка, для того, щоб заряджатися тією енергією. Бо те, що писав він, і сьогодні є надактуальним. Ви ж перечитайте будь-яку поему, перечитайте будь-якого вірша. Там все написано про сучасну, про сьогоднішню Україну. Там написано про те, що ми, українці, не є господарями на своїй землі. Як це було тоді, коли він писав, так і тепер. Там написано про те, що чужинці керують Україною, мають у власності підприємства, заводи і фабрики, і не хочуть повертати Україну українцям. Там він так і писав, бо це відповідає дійсності. Шевченко говорив правду, правду, якої нам і сьогодні бракує в сучасній Україні. Ви подивіться, згадайте його рядки. Степи твої запродані, жидові німоті, сини твої на чужині, на чужій роботі. Хіба не так зараз? Або як принизливо для нас, для українців, які ще не відчули себе справді тими, які би мали гордитися за свою націю, справді, що ми маємо свою державу, що маємо свою владу. Коли навіть тепер наша влада першим ділом зробила те, що стала навколішки або на задні лапки перед Москвою і перед Варшавою. Але ж треба було Шевченка читати, де він писав про це все. Раби, подножки, грязь Москви, варшавські сміття, ваші пани, ясновельможні гетьмани. Так ось кожного ранку наші ясновельможні гетьмани мають читати і перечитувати генія Шевченка. Бо все, про що він писав, це є правда. Правда, якої нам бракує. І сьогодні, що би ви, друзі, не казали, шановне товариство, але нам, українцям, бракує отої величної української культури, яку нам треба відроджувати в першу чергу. Не тільки культури в тому розумінні, як ми собі це уявляємо. Пісні, вірші, творчість – це має бути політична культура, українська ментальна, це має бути сільськогосподарська культура, культура взаємовідносин українців, чоловіка і жінки. Це, про що нас вчив великий геній Шевченка. І я вважаю, що сьогодні ми не просто маємо бути достойними доньками і синами Тараса, великого Тараса. Ми повинні впроваджувати всі його слова в теперішнє життя. Бо тому що від кожного з нас, від отого найдрібнішого, залежить, якою буде Україна. А сьогодні нам дуже важливо оцей дух відроджувати по всій території України, щоб ми дійсно нарешті себе відчули справжніми українцями, господарями на своїй землі, як нас вчив Тарас Шевченко. І тому сьогодні ми маємо однозначно добиватися того, добиватися і заставляти владу, щоб був визнаний геноцид українців злочином проти людства, різноманітними має бути визнаний міжнародними інституціями. Бо нас, українців, загинуло тільки минулого століття понад 20 мільйонів. Вдумайтеся, 20 мільйонів таких самих, як ми, таких, які виховувалися на віршах Шевченка, загинули, знищили, розкуркулили, голодоморами стравили тільки через те, що це були українці. Нам потрібно добиватися нашої ідентичності, розривати оті окупаційні ланцюги національного інформаційного простору, добитися графи в паспорті національність, добитися, щоб ми, українці, відчували себе українцями, як і вчив нас великий геній Шевченка. І я думаю, що це не просто погруддя, це не просто чудове місце, гора, де Шевченко дивиться от на цей шлях. Це є символ, символ нашої величі, символ нашої звитяги,
символ нашого справжнього українського духу. І поки в наших душах, поки в нашій пам'яті будуть залишатися його безсмертні рядки, до того часу ми, українці, як нація, будемо жити, будемо розвиватися, ми будемо творити на благо нашої української держави. І час Тараси настав, той, про який ти говорив, що ми, українці, маємо дійсно розірвати ті кайдани, ми маємо дійсно побудувати українську Україну, про яку ти мріяв і до якої ти нас, шлях до якої ти нам показав і розказував і вчив. Стоячи біля ніг Тараса Шевченка, хочу сказати, що кожен з нас відповідальний за це, відповідальний за майбутнє наше. І я переконаний, я знаю, що ми і зараз живемо, але будемо мати дійсно ту велику європейську цивілізовану державу і пробудемо кожного українця чи сходу, чи заходу і гордість, і гідність за те, що ми належимо до тієї великої нації. До нації, яку любив і належав великий геній Тарас Шевченко. Слава Україні! Слава Шевченку! Героям! Героям! Дякуємо пану Олегу за чудовий виступ. Все-таки я недаром обмовилася. Я вам бажаю наступні парламентські вибори все-таки бути головою Верховної Ради. А зараз до слова я запрошую дітей. Ти, як небо, став широкоплечно, над літами, що упали в грусь, віку 21-го предтечо, я до тебе одного молюсь. Твої пісні нас кликали в бою, до перемог вели нас за собою. Ми огненну поезію твою взяли собі в житті за світлу зброю. Я чую дух святої сили під тим пророчистим хрестом, і до великої могили я прихиляюся чолом. Спом'янімо ж, пане браття, святого ми нині, не вмерлого, а живого, бо слово не гине. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але досконно їй служив, без зради, без омани. Усе знесла і перемогла його любов і сила, того великого вогню і смерть не погасила. Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душі окриля, стає в новій красі, забувши лихоліття. Твоя, Тарасе, звільнена земля, уросяні вінки, заплетені суцвіття, до ніг тобі титани кладемо. Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття, тебе своїм сучасником звемо. Дякую. А зараз до слова запрошуємо керівника району, голову райдержадміністрації Новоженця Ростислава Павловича. Бо де нема святої волі, не буде там добра ніколи. Всечесні отці, високодостойна громада. Ось і у містечко Івано-Франкове прийшов великий Тарас. Повстав у камені і бронзі як символ правди і української революції. Велич Шевченка є незрівнянна. Він єдиний, що об'єднав усю українську націю. Без огляду на різницю майнового стану, ідеологічних переконань, усіх тих, в жилах кого б'ється козацька кров і нуртує українське серце.
бо він закликав не до покори, а до боротьби. Борітеся, поборете, нам Бог помагає за нас. Сила за нас правда і воля святая. Хто лише заглибиться у Шевченкову поезію, відчуває, наскільки вона є актуальною і сьогодні. Бо словами Шевченка промовляє істина. Так можуть промовляти лише пророки. Недарма у кожній українській хаті добрі Шевченкові очі і рушники на стіні. Чи не тому мільйони українців присвоїли собі слова Шевченка, з ними живуть у горі і радощах і звіряють свої кроки на непростих життєвих перехрестях. З Шевченком українці завжди піднімались на боротьбу, бо поезія Шевченка – це заклик до кращої долі, до того, щоб українці були справді господарями на своїй землі. Поезія Шевченка кликала нас на боротьбу у 18-му році на знаменах Української повстанської армії, були пророчі слова великого Тараса, і минулого року, коли Україна повстала з колін і сказала, що не хоче далі жити в неволі і в путах неправди, ми з вами усі зверталися до Шевченка. Він нас надихав на перемогу і кликав до волі. Минулий рік ознаменувався українською перемогою. В Україні ми маємо свого українського президента. Але президентові нині є не просто і тяжко. Президентові потрібна допомога. Ми стоїмо напередодні парламентських виборів і виборів до місцевих рад. Саме в цей час ми повинні здобути запоруку від вічної нашої свободи. Бо лише змінивши Верховну Раду, яка сьогодні не дає рухатися вперед, велику подяку голові селища Любомиру Мацуському, меценатам, скульптору, будівельникам, усім тим, які долучилися до зведення цього чудового пам'ятника, всій громаді, що у цей непростий час крихта по крихті, копійка до копійки, зуміли піднятися над обставинами і возвеличити великого українця. Шевченко – це той пам'ятник, в якому є найбільше по всій земній кулі. Там, де лише ступає нога українця, там завжди постає пам'ятник Шевченкові. На Шевченка моляться, Шевченка читають, у Шевченка вірить. І от саме через те, що під час помаранчевої революції ми не виконали з вами заповіт великого Тараса, ми маємо сьогодні ті проблеми, з якими доводиться знову ж боротися. Але під час виборів ми знову згадаємо: поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіти. Слава Шевченкові, слава Україні! Дякую за такі теплі слова і побажання. А зараз я запрошую хор виконати пісню «Реве та стогне Дніпр широкий». Oh!
Небесні Отці, шановні жителі Івано-Франкова, поважні гості. Великий Іван Франко, який не раз бував у Янові, оглядаючи його краєвиди, і задумуючись над своїм безсмертним Мойсеєм, очевидно, не раз звертався до свого батька Тараса Григоровича Шевченка. Він був син народа. Отак просто, ємко, глибоко і з любов'ю писав Франко про Тараса Григоровича Шевченка. Я знаю, що ідея спорудження пам'ятника Іванові Франку, Тарасу, вибачте, Шевченку, витала в Янові давно. Середовище вчителів, духовенства, жителів селища і влади в тому числі. І тільки сьогодні ми стаємо свідками відкриття цього пам'ятника. Пам'ятника біля шляху, дуже символічно, бо саме Тарас Григорович Шевченко ще і ще заставить і змусить нас замислитись над його Катериною і наймичкою, над його розритою могилою і сном, над Кавказом і неофітами, і мертвим, і живим, і мертвим, і ненародженим землякам, і Україні, і не Україні сущим посланням. Заставить задуматися над його творами, заставить нас пам'ятати, що не слід орати і засівати злом. Заставить пам'ятати нас любити Україну. Заставить нас сьогодні і завтра дбати про свою державу. Вірні сини Тараса Григоровича Шевченка. І як не згадати сьогодні його вічні і так актуальні слова. Обнімімося ж, брати мої, молю вас, благаю, бо тільки тоді оживе добра слава, слава України. Дякую. Дякую. Село Кобзареве вбирається в шати, над ставом калина цвіте, а мати Тараса, Шевченкова мати, не відає навіть про те. Хіба їй могло коли-небудь присниться в далекій злиденній сім'ї, що в бронзі, граніті, на площах столиця стоятиме хлопець її? Шевченкова пісня над світом лунає, і слава лунає гучна, а мати Тараса не знає, кого народила вона. Не знає, що над нею ясне безгоміння, шепоче легкий вітрові, не знає, що ходить уся Україна сюди поклонятися їй. Лягають до ніг її квіти й калина, несуть їй печалі й жалі, і знають її, знаменитого сина, на всіх континентах землі. Дякуємо. А зараз до слова запрошуємо лауреата Шевченківської премії Романа Іванучука. Майбутні історики вже у війні і багатющій українській державі будуть цікавитися своїм минулим і запитувати будуть нас, несущих уже на землі, а як могли ви витримати неволі цілі століття і не зникнути з лиця землі як нація. І ми їм відповідаємо тепер, що вони знали, і ці маленькі діти, які тут є, передали тим майбутнім історикам єдину правду. Наш народ умів міняти види зброї. І коли матеріальну зброю вибивали з рук нашому народу, він озброювався мислю цією незнищенною зброєю, якої ніхто не може подолати. І так після
знищення Гетьманщини, Запорізької Січі, коли здавалося Україну заполонила вічна темрява і рабство, народжуються три велетні, один в Галичині Мартян Шашкевич, один над Дніпром Тарас Шевченко, один на Полтавщині Григорій Сковорода і один над Дніпром Тарас Шевченко. І вони рятують безпам'ятство нашого народу, повертають історичну пам'ять, повертають мову, повертають гордість і гідність тому народу. Ми сьогодні маємо в Україні три вершини. Одна – це Підлисецька гора, друга – Канівська гора, а третя – Діл біля Нагуєвичів. І до тих вершин наші погляди завжди спрямовуються, бо ми орієнтуємося на тих пророків, які глаголять до свого народу і нині з цих високих вершин. І коли Мартян Шашкевич розбудив Україну, то Шевченко освітив її своїм огненним словом, а Франко не вчив. І ми з такими пророками, з такими рудиментарями, як Мартян Шашкевич, Тарас Шевченко і Франко, будемо безсмертні. Запам'ятаємо собі слова Шевченка сьогодні і заприсягнімо біля його пам'ятника в Янові. Єдиномислі подай, волав Шевченко до нас. Ми зараз стоїмо знову перед вибором, як в минулому році, перед вибором, чи буде українська Україна, чи не буде її. І ми знаємо, що буде, але ми мусимо бути єдині. І я закликаю вас. Ми обрали в минулому році нашого народного президента Віктора Ющенка. І тепер ми будемо голосувати за блок, який він очолює. І тоді нам не страшні ніякі зеті, кримінальники і пройдисвіти. Дякую. Дякую. Thank you.
Титан, Прометей, сумління ти наше, вибір і крок, боління, вічне боріння, вивів нас на світла, вигаслі вже здавалось, переподлив до тла брехню, що в правді ховалась. Нині правда в брехні, знову біснується, знову гадюча у бузині. Народ рятувати і мову тільки нам, що зостались при згоді, роботящим рукам, роботящим умам, роботящим та й годі. Ти наш хліб, наша честь, рана завдана щойно, Україні достойно єсть тобою жити достойно. Ми, шановні учасники зібрання, наші священники, наша молодь, діти, старші, сьогодні найкраще за себе говорить той факт, що незважаючи на погоду, на той, може, часу мінорний настрій, на футбольні ігри, які приходять в день пошанування генія, очевидно, це теж якийсь знак долі. Навіть коли звучить державний гімн, десь там звучить щось інше. Але такий ми вже, мабуть, є. І на все немає ради. Але є одна рада. Та рада, задля якої ми сьогодні зібралися. Це рада і порада. Це те, що дійсно важко знайти у світовій літературі, на величезному історичному просторі від античних часів до сьогоднішності. Можна з глибокою шаною говорити про великих світочів літератури, культури, але справді ми сьогодні з гордістю можемо сказати, при всій величі, при всьому тому, що дали своїй культурі Данте, Гомер, Шиллер, Гете, Міцкевич, Ботів, Лермонтов, Тарас Шевченко, український поет, сьогодні підвищується над ними не в силу того, що ми так бажаємо. Що тут має стати Шевченко? Ви відчули, що Левинець не в агресивності до свого брата, своєї сестри. Ви відчули, що тут є інтелігенція, яка завжди дихала нашою мовою, нашою культурою, і не треба про це, може, і сьогодні нагадувати. Ви зробили велику справу, образ Шевченка, який сьогодні дійсно йде в світ, і не лише в сенсі розуміння, а в сенсі пам'ятників. Він тут. Кілька днів тому я приїхав з Білорусі, 4 пам'ятники Шевченку стоїть на білоруській землі. 4 пам'ятники. Мінськ, Брест, Могильов і ще здається. Я був у місті Орші, де народився великий письменник Короткевич, друг наших письменників. Я згадував, як він писав про Шевченка. Та хіба це минеться безслідно? Та Білорусь, яка зараз затиснута, де її мова відкинута на маргінес, де люди ходять, ніби вони, розумієте, зашпунтовані. Вони що, не дивляться на нас? Кажуть, так, українці, ви прекрасні, ви добрі, але будьте лише, будьте такими не лише в свята, будьте такими в будні. Тож будьмо в це, будьмо такими в будні, в звичайні дні. Я хочу сердечно, щиро подякувати всім, хто причинився, спричинився до того, що цей пам'ятник стоїть, і всіх, які прийшли, віддати поклін Тарасові, дійсно пророкові і апостолу, але і тому, якого хтось колись назвав дуже коротко і мудро, озброєний пророк України. Тож берімо зброю Тараса в свої руки, в свої серця, в свої душі. Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, останню тяжкою минуту за неї Господа боїть. З цими словами я ще раз Шевченкові, ще раз дякую вам, шановні достойні отці,
Шановна інтелігенція, шановні друзі, шановні представники влади, дякую. Дякую, пане Романе, за теплі слова. Прошу. Пині, ради їх, людей закованих моїх, убогих, нищих, возвеличу малих отих рабів німих, я на сторожі коло їх поставлю слово. Устами нашого пророка говорить сам Бог. І лише тоді почнеться справжнє відродження добра і справедливості, коли ми всі почуємо ті слова і засвідчимо Шевченкові уроки. Молімось Богові одному, молімось правді на землі, а більше на землі нікому не поклонімось. Свою Україну любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть. Учітесь, читайте, і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. До слова запрошую заступника голови селищної ради по патріотичному вихованню, ініціатора споруди Тарасу Григоровичу Шевченку, Тиховського Льва Львовича. Почесні отці, високошановні гості, шановна громада, благословен той день і час, коли прославилась килимами земля, яку сходив Тарас малими босими ногами, земля, яку скропив Тарас дрібними росами сльозами. У селі Моринцях, в Крипацькій родині, уродивсь Тарас на славу усій Україні. Ми добре це знали, відчували, ми ні одного дня не були без Тараса, але довго нам довелося якось робити цю справу сьогоднішню. Я сьогодні від щирої душі хочу подякувати нашим меценатам Киянку Володимиру і Чепаку Тарасу і невгомовному нашому голові селищної ради Мацуському Любомиру і всі, що їм допомагали, що на сьогодні ми маємо на нашій землі надовічно Тараса Григоровича Шевченка. І вдумаймося, односельчани, такого не всюди є, щоб був великий геній Іван Франко, його пам'ятник, і другий Тарас Шевченко. Він не на словах, а на ділі говорив, що возвеличу отих рабів німих і на сторожі коло них поставлю слово. Але за це його біографію можна сказати декількома словами. Караюсь, мучуся, але не каюсь. Шевченко любив Україну понад все. Він любив свій народ понад все. Він собі не належав. І ми це знаємо з його біографії. Там, де тяжко було, там завжди Тарас був із своїм народом. Ми прекрасно пам'ятаємо, коли вже сталося в нас після референдуму незалежна Україна, і коли знову почали черв'яки точити нашу землю, нашу націю, наш народ, нашу мову, розпродавати все з молотка, плазувати перед Москвою, то з Канева прозвучали громогласні слова Тараса Шевченка: «Раби, підніжки, грязь Москви, схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде». Не послухали Тараса, далі почали точити черви нашу землю і наш народ.
і народ піднявся з колін, і стала помаранчева революція. І у всіх закутках України Тарас був з нами. Хто не знає його слів, який піднімав народ до боротьби? Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас сила, за вас правда і воля святая. І тяжко йому було говорити: любіть Україну свою, любіть її во время люте, за неї Господа моліть. І коли здавалося, все вже в нас є, ми побачили знову оці склоки, ми побачили оці розгрупування, ми побачили, що Україна розчленовується. І хіба ми, українці, і наша українська нація не почує слова Івана Франка, який теж стоїть поруч? Не пора, не пора, не пора в рідну хату носити роздор. Довершилась Україні кривда стара, під України єднаймось прапор. Хіба ми не можемо почути слова Тараса Шевченка? Обніміте, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. І коли ми цими словами проймемося, коли ми будемо монолітні, коли ми будемо, здобудемо вже свою державу, таку, за яку віддав своє життя і Шевченко, і Франко, то тоді на скрижалях історії України мрія Шевченка здійсниться, і золотими буквами буде написано: і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Дякуємо. Я запрошую дітей до слова. Одні у мужні обличчя кобзаря, я ніби чую його голос: борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Якої небувалої сили набувають його рядки. Справдилися мрії поета, Україна – незалежна держава. І Кобзар, ніби живий, входить у наш сьогоднішній день. Тут будуть зустрічатися закохані, кластимуть квіти молодята. Сюди на раду прийдуть патріоти-українці. Тут звучатимуть Тарасові пісні. Шевченко ніколи і ніким не буде забутий. Шепка Тараса Миколайовича. Шановні засельчани, називати мене меценатом якось не пасує. Я є просто людина, яка зробила план цього місця, який допомагав організаційно, не такі великі гроші. Я би хотів сьогодні, ми говорили про Шевченка, ми всі знаємо, це наша святиня, це наш символ України. Я би хотів подякувати тим людям, які своїми руками зробили те, що ми сьогодні бачимо. Це мій хороший товариш, людина, яка, з якою ми працюємо майже ціле життя, Микола Ясецький. Це Тарас Пірожик, Степан Басюк. Це люди, які працювали з 7-ї ранку. Ми всім 10, всім 15 робили тут таку маленьку нараду. І вони робили цілий день, а я під'їжджав вже 8-9 година вечора. І отак сталося, що ми сьогодні, через 15 років після посвячення цього місця, перша черга, я рахую, пам'ятника, сьогодні відкрита і освячена. Я думаю, що весною буде зроблено озеленення, закінчене. Це місце приведеться до такого хорошого стану, яке воно має бути. І ви бачите, як прикрасився оце місце завдяки пам'ятнику. І сам стадіон став кращий, і тротуари поправлені. Я би хотів, щоб оце відкриття пам'ятнику об'єднало нашу громаду. У нас є дуже багато невирішених питань, починаючи з цього, що нам потрібно будувати об'їзну дорогу,
І я сьогодні приємно вражений те, що і депутат Верховної Ради, і районні керівники на відкритті цього пам'ятника. Я думаю, що нам всім, і депутатам, і простій громаді, і депутатам всіх рівнів, треба звернути увагу на наше селище і треба його проводити. Кожен на своєму місці. Це і позавітати подвір'я, і прибрати біля себе кусочок дороги. І від цього ми станемо тільки краще. Я дякую всім. Я не можу навіть приблизно, скільки людей тут приймало участь. Хочу сказати, що от плитка, яка ми стоїмо, це зробив мій товариш. Фірма, я навіть не знаю, як фірма називається, але він її подарував. Сходи, які ви бачили, зробив так само прекрасний чоловік, між іншим росіянин з Самари. От він ці сходи зробив, він і відшліфував цей пам'ятник тут на місці, сам постамент. Віктор Турков. Тому мені приємно, що до того прилучилося і багато людей. Навіть сам пан Кучерявий, знаменитий професор зі технічного садів, от пару Сексонсон, і далі, я думаю, що він докінчить ці балусти. Я дякую всім тим людям, які прийшли сьогодні в цей урочистий час відкрити пам'ятник нашому генію Тарасу Григоровичу Шевченку. Дякую. Слава Україні! Дякую, пане Тарасе. А зараз до слова я хочу запросити поета, ім'я якого внесено в книгу Гіннеса, Івана Пазана. Поетом бути то нелегка ноша. Вони з народом у найважчі дні, їм вдана вдар велика ласка Божа, світити серцем рідній стороні. І не хвилюють ніколи поета всі досягнення світу земного, він і так на вершині злету, бо поет розмовляє з Богом. І сьогодні десь там у таїні неба, клякнувши на коліна перед нашим Спасителем, просить Шевченко благословення для вас. Бо то ваші очі, як оті свічечки, наперекір дощу, то ваші серця, наперекір бідам, проблемам, все-таки створили прегарний пам'ятник. Шану поету за те, що він крізь терни ніс своє слово і приніс до сьогоднішнього дня, і сьогодні ось тут його цитують, як дороговказ, як те, на що ми повинні рівнятися. І тому, насправді, тут є містична така територія, бо приїжджав на Білому Пегасі сюди Франко, приїхав сюди сьогодні Шевченко, і ще багато людей приїдуть сюди, славних і величних, бо то ви їх кличте своїми серцями, своєю добротою, своєю працею, всім тим, що возвеличує людину, і наперекір бідам і проблемам горить ваша душа українська, наша душа українська, як ті свічечки під дощем. Коли здавалось, що загине рід і згасне світло віщого народу, прийшов пророк і враз почув весь світ, що ми за правду, віру і свободу. І було тобі дійсно найважче серед всіх поетів великих. Ти був тільки сином кріпацьким, а значить, що братом для лиха, але ти переміг його силу, виніс Бог твою душу у простір, щоб свій край, свою землю окрилив, оглядаючи їх з високості. Твоє слово просте і непишне, але в ньому вся мудрість народу, в ньому дівчина, мати і вишня, в ньому хлопці козацького роду. Ти горів, як маяк серед ночі, і до тебе крізь темні йшли люди, і сказав ти слова пророчі, зрадник той, хто народ свій забуде, бо він і до іншого прийде, ховаючи лезо за спину, і рідна земля не прийме його у прощальну годину. Звучить ще твоя бандура, і в лузі цвіте калина, а значить тебе не забула славна твоя Україна. Ти дух запорожців чубатих, що ніколи не видали страху, що за землю святу свою матір без вагання йшли на плаху. Ти спів солов'я весною, вишневим саду квітучим, і наша душа з тобою ніжніша, стократ і могуча, і в канів приносять квіти,
заквічують ними могилу, і вільний цілує вітер твою Україну милу. І приніс ой той вільний вітер, і сьогодні цей святковий день. І справді він дякує вам перед Богом, що ви не забули його слова, але просто кожному треба в серці взяти той ключик, який дає нам Бог і творці наші, подібні до Шевченка. Є тільки в душах ключі до щастя. Це гідність, чесність, добро і віра, а ними справді здолати удасться недолі й горя страшного звіра. Тож слава вам, що ви зацвітили свічечки своїх душ сьогодні добром і красою, щоб ви не забули, якого ви роду, і нехай вам добро повертається добром, і свічечка перетвориться на ватру, яка зігріє кожного з нас і принесе нам тепло і добробут на віки вічні і дітям нашим, і будьте щасливі. Дякую вам. Світе наш, Кобзарю нездоланний, сонце наше на усі світи, поможи народові в єднанні, поможи нам волю зберегти. Віру наша зіслана від Бога, правду наша, совість жива. Ти зумів кайтани тьми розкути, вкласти душу у святі слова. Слава наша зіслана від Бога, правду наша в здобутті мети. Нелегка, Кобзарю, в нас дорога, поможи нам з неї не зійти. Шановні краяни, а зараз я хочу зачитати телефонограму, яка прийшла з Києва від депутата Верховної Ради, який обраний по Жовківському і Яворівському виборчому округу, пана Володимира Яворівського. Урядова Яворів Львівської області, селище Івано-Франкові, виконкому селищної ради, голові. Дорогі мої івано-франківці, вітаю вас з приходом великого Кобзаря у ваше селище Івано-Франкове. Нехай його духовна присутність у вашому житті зробить вас ще більшими патріотами і ще більшими українцями, якими ви є. Хай Шевченків дух осяває ваші труди і дні вашої життя, і нехай ваші почуття звіряються з Кобзарем. З великою повагою, Володимир Яворівський. Шановні краяни, ви вже знаєте, хто був меценатом цього будівництва, ініціаторами. А зараз я вам хочу сказати, чия робота. Це робота скульптора Василя Грицака, який тут присутній. Він є лауреатом деяких конкурсів по фарфору і скульптурі. Тож подякуємо йому оплесками за таку прекрасну споруду. Ну і звичайно, початок, і після початку приходить закінчення. Я від себе особисто щиро хочу ще і ще раз подякувати всім тут присутнім, нашому керівництву району, всечесним отцям, всім, які прийняли активну участь у сьогоднішньому торжестві. Як ви знаєте, наші меценати – це Киянко Володимир і Чепак Тарас. Звичайно, вони є дуже скромні люди, але я хочу сказати, що тут вкладена величезна праця. Це є величезний труд всіх тих, які тут працювали. І я хочу щиро подякувати, бо якби не було таких прекрасних людей, якби не було таких людей, які віддають все своє вміння для того, щоб тут ми сьогодні стояли біля цього прекрасного, чудового постаменту,
то, напевно, би і не було сьогоднішнього торжества. Тож в особливий спосіб я ще раз хочу подякувати вам, пане Тарасе, як жителю цього прекрасного селища, як людині, яка відгукнулася, щоби спорудити цей пам'ятник. На жаль, не можу подякувати особисто Володимиру Михайловичу, бо він захворів. Але я думаю, що він все-таки відчуває, що ми сьогодні тут зібрані і згадуємо його теплими словами. Тож дякую всім тим, ще раз, які тут працювали. Дякую учням нашого професійно-технічного училища, дирекції на чолі з Василем Турчиним, які надавали посильну допомогу тут якраз в прибиранні, в озелененні дяної території. Я щиро хочу подякувати всім підприємцям селища, які прилучилися для того, щоб сьогодні відбулося якраз це торжество. Щиро хочу подякувати сьогодні нашому хоровому колективу. Це є заслужена хорова капела «Боян» імені Євгена Вахняка під орудою молодого талановитого диригента Василя Чучмана. Шановне панство, цей хоровий колектив об'їздив половину Європи. В хоровому колективі складає великий доробок української пісні, а також великий доробок і пісень наших великих композиторів. Це Гайворонського, Вербицького. Тож їм аплодувала і Німеччина, їм аплодувала Італія і багато інших держав. Цей колектив сформований великим диригентом Євгеном Вахняком, якого сьогодні вже немає. Але цей колектив сьогодні існує, і його творчість продовжує радувати серця людей. Бо нещодавно вони давали концерт в філармонії Львівській. І, направду, оплесками вітав їх стоячи зал. В цьому колективі багато хористів, моїх товаришів, з якими я колись мав щастя співати в заслуженій капелі «Гомін». То ще і ще раз, нехай цей творчий колектив здобуває ще більше вершини українській хоровій, українському хоровому співі. Нехай несе нашу українську пісню за межі нашої держави, щоб прославляти наш український народ. І вони це з честю виконують. Тож слава вам, гарний, чудовий хоровий колектив на чолі з Василем Чучманом. І всім тут присутнім ще і ще раз дякую. Ось, я перепрошую, бачу тут Володимира Богдана Гельнера, який 16 років тому тут був учасником в посвяченні цього каменю під фундамент величної споруди Тарасу Шевченку. Він якраз тоді очолював рух в Яворівському районі. Шановні зібрані, сьогоднішній день, напевно, війде в історію нашого селища. І це, направду, буде вписано якраз в історії і в книжках сьогоднішня велична подія. Тож я хочу всім присутнім тут побажати, і особливо нашим меценатам, нашому духовенству, нехай Господь Бог дасть нам можливість, щоб ми були єдині, щоб ми були одностайні, нехай пішле нам свою милість, нехай пішле нам своє благословенство, і нехай сотворить нам всім
многії і благії літа. Ще раз всім, наше торжество завершене. Ти не як Господь.